Поліція обшукала 44 організації у Туреччині. Тепер правоохоронці мають ордери на арешти 120 топ-менеджерів. Компанії підозрюють у фінансуванні опозиційного руху Фетхуллаха Гюлена, якого влада вважає організатором невдалого військового перевороту, що стався місяць тому. Серед затриманих – один журналіст. Загалом під вартою перебувають уже 44 журналісти. Після невдалого перевороту влада провадить масові арешти та звільнення. За місяць поліція затримала 35 тисяч осіб. Напередодні ж обшуки відбулися в судах Стамбула. Затримано 136 людей.